продуктивний сьогодні день. На сьогоднішній момент пріоритетом для нас стоїть медична галузь. Сьогодні на 9 годину буквально у нас була нарада з відділом охорони здоров'я, з усіма комунальними некомерційними закладами, це з лікарнями, і з поліклініками, і з первинною медичною допомогою. Ми провели нараду, як ми будемо доживати бюджет 2020, тому що дуже багато невирішених питань стоїть і дуже багато заявок від комунальних некомерційних установ з приводу фінансування дійсно в цьому році. Тому що лікарня не забезпечена на 100% медикаментами, що стосується пільгових медикаментів, це стосується медикаментів по ковідній програмі, це стосується харчування, заробітна плата гаража, заробітна плата стомат-поліклініки. Дуже багато невирішених питань, які нам треба підготувати до нової вже бюджетної комісії, для того, щоб вирішити ці питання швидко, продуктивно і до кінця року всіх людей забезпечити самим необхідним. По ковідній програмі у нас також зараз ми працюємо там з киснем, скажу так, з кисневими концентратами, з кисневими балонами, тому що є проблематика, хоча лікарня на сьогоднішній день забезпечена, але ж ми готуємося до найгіршого сценарію, ми готуємо знову ж таки ліжко-місця, ми готуємо кисневі програми, звертаємося в область, слава Богу, у нас є порозуміння з обласною державною адміністрацією, буквально сьогодні головний лікар доповів, що є домовленість знову закупити за кошти обласного чи державного бюджету кисневі концентратори, тому працюємо в цьому напрямку. Другим питанням – підготовка до бюджету 2021. Сьогодні ми проговорювали, я поставив завдання всім керівникам комунальних некомерційних закладів про те, щоб вони підготувалися, як ми будемо жити в 2021 році. Тому що існувати гараж в тому ракурсі, як він існує сьогодні, він не може існувати. Стомат-поліклініка повністю переходить на госпрозрахунковий рахунок. Ми кошти з міського бюджету на відшкодування заробітної плати не зможемо фінансувати жоден комунальний некомерційний заклад, тому нам треба підготуватися для цього завчасно. Пропрацювали ієрархію взагалі роботи, щоб керівники комунальних некомерційних закладів співпрацювали з відділом охорони здоров'я. Відділ охорони здоров'я систематизував і аналізував інформацію і подавав дійсно на розгляд міському голові і профільному заступнику, який на сьогоднішній день є Кондратенко Павло Анатолійович. Я рахую, що можливо скоро з'являться у мене вже ті заступники, і депутати проголосують за нових заступників. Тому отака нарада у нас була протягом 3 годин, кожного заслухали, проаналізували, пропрацювали і готуємося до бюджетної комісії для того, щоб як дожити кінець року цього. Кого ви бачите очільником відділу охорони здоров'я? Поки що на сьогоднішній день виконуючий обов'язки там Олена Загоруй, поки що так і залишається ця дівчина. Поки не приймемо ми, сесія не затвердить заступників міського голови, я хотів би, щоб профільний заступник вибирав собі команду сам. Тобто я вибираю заступників міського голови, людина собі за профілями підбирає. Я сьогодні їм наголошував, що я не є лікарем, я, можливо, не розумію, багато чого не розумію в медицині. Тому, перш за все, перший пріоритет – це людське ставлення до людей. Повинно бути як у первинної медичної допомоги, так і вторинної медичної допомоги. Ми це наголосили, порозуміння поки що є, да? Щоб до людей ставилися, просто відносилися по-людськи. Друге, лікар повинен лікувати, знаєте, я економічна, у мене освіта, я економіст, я працюю з цифрами. Для мене це максимальна економія коштів міського бюджету для того, щоб ми якось фінансували медичну галузь, і медична галузь сама на себе заробляла. У них є декілька відкритих там пакетів послуг, зокрема по лікарні. Лікарня сьогодні себе повністю фінансує по заробітній платі. Енергоносії фінансуються за кошти міського бюджету. Можливо, потрібно якісь закупити медичне обладнання, медичні якісь надавати додаткові послуги для того, щоб відкрити нові пакети послуг по НЦЗУ. Тому з головним лікарем ми це сьогодні проговорили, і з головним лікарем лікарні, і з головним лікарем поліклініки для відкриття нових пакетів послуг по НЦЗУ для того, щоб збільшити фінансування з Національної служби здоров'я. Я думаю, що ми попрацюємо в цьому напрямку. Крім того, у нас є велика проблематика по Шевченківській поліклініці. Територію велику займає цей заклад. Дійсно, там знаходяться багато медичних установ, і первинка, і вторинка, але вони самі себе не забезпечують, і в них дуже маленький спектр послуг по НЦЗУ. Тому я запропонував їм напрацювати механізм, який ми будемо в наступному році, як ми будемо фінансувати, і як взагалі в нас буде працювати медична галузь в нашому місті. Тому що без реформ, реорганізацій, які заведені і проведені в державі, але не доведені в нас в місті чомусь,
ми так далі жити не зможемо. Фінансувати, ми всі пам'ятаємо приклад цього року, коли медичні працівники бастували там за свою заробітну плату, люди в цьому не винні практично ні в чому, да? Виплатили заробітну плату близько там 9,5 мільйонів гривень. Хоча ці кошти можна було вкласти в обладнання на початку року, і самі б люди, ці медики, заробляли б на себе, і Національна служба здоров'я відшкодовувала ці витрати. Тому завдання основне, пріоритетне, ну так держава нас поставила в державі, що всі соціальні, медичні, медична галузь переведена на госпрозрахунковий рахунок. Тому і в нас завдання стоїть максимально кошти, щоб надходили з Національної служби здоров'я, мінімально з коштів з міського бюджету. Я думаю, що всі сьогодні з порозумінням віднеслися, я з усіма поговорив, я думаю, що все буде нормально, з наступного року ми будемо потихеньку реформувати нашу медичну галузь, але це все буде поступово, нам потрібно буде розібратися з кожним. Лікарня на сьогоднішній день співпрацює там і участвує в проєкті «Велике будівництво», приймальне відділення, да? Слава Богу, у нас інфекційна лікарня знаходиться в нормальному там стані. З інфекційною лікарнею теж з киснем, там була з киснем проблематика, але завдяки там деяким приватним підприємцям ми усунули цю проблематику, щоб не перемерзав кисень. Зараз співпрацюємо по налагодженню подачі кисня, нормального функціонування кисня. Є деякі бачення там головного лікаря. Я думаю, що вийдемо на нормальний рівень, і у нас на сьогоднішній день, я скажу так, по тій статистиці, яка є, дійсно хворих ковідних багато, але летальних випадків ну, відносно мало, тому що дійсно працює киснева станція нормально, і люди ну, отримують якісний кисень через концентратори і кисневу станцію. Тому по лікарні і по медичній галузі, в основному, це напрямок важкий, першочерговий, але ми цим займаємося. Сьогодні також у нас буде нарада з відділом освіти, управлінням освіти. Ми також проговоримо про перехідний цей період, як нам дожити до кінця року і що ми будемо в 2021 році. Є в мене свої бачення, хочу заслухати керівника управління освіти, заступника.